Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке слово «стукач». Ніхто не любить стукачів. Не люблять стукачів не прості люди, про яких стукачі доносять. Не люблять стукачів ті люди, яким стукачі стучать. Стукачів зневажають. А є таке слово набагато гірше, чим стукач. Стукач – це просто підла людина, яка стучить. А є гірше слово – провокатор. Провокатор – це професійна людина. Якщо стукач стучить практично більше всього на одну людину, то провокатор – він провокує багатьох. Класичний провокатор – хто? Азєв. Був такий Азєв, лівий есер, який що організовував замахи на царських чиновників, а потім виявилось, що він був хто? Агент царської охранки. І за одну ніч здав 500 есерів-революціонерів. 500 по всій Росії. 500 арештів за одну ніч. Класичний провокатор Азєв. Класичний провокатор Піп Гапон. Пам'ятаєте, революція 1905 року в Росії? Піп Гапон, який вивів в Петербургі в Криваву неділю 5 тисяч чоловік, і царські жандарми, кавалерія, гармати, всіх їх перемололи. Кривава неділя Миколи II. Піп Гапон. Він теж вивів людей, люди йому вірили, попу Гапону. До чого я веду? Є такий у нас Олег Плінгей. Він же Олег Руснак, він же Ауріал Плінгей, громадянин Румунії. Наркоман, який живе в Лондоні на амфетаміні Гері чи Коксі, і звідти проповідує в групі «Секирянське дно». Проповідує на весь Дністровський район, і люди йому вірять. І люди не задумуються, хто він. Я вже писав про його присягу румунському народу, посольстві Румунії, коли він зрадив Україну і взяв румунський паспорт. А тепер мені знову надали інформацію мої знайомі з силових структур. Патріотично настроєні українські офіцери. Наш Олег Плінгей, він же Олег Руснак, він же Ауріал Плінгей, громадянин Румунії, стукач і провокатор. Професійний стукач і професійний провокатор. Був завербований, що силовими структурами режиму Віктора Федоровича Януковича. Так, він був завербований і став провокатором. Провокатором спецслужб, що Віктора Федоровича Януковича. Простіше кажучи, мусорським провокатором. При Януковичі він був завербований мусорами Януковича і став мусорським провокатором. А стукачом він став ще в далеких 2000-х роках, коли працював в податковій. Ось така історія стукача, а потім професійного провокатора спецслужб Віктора Федоровича Януковича. А всі знають, що спецслужби мусорські Віктора Федоровича Януковича тісно співпрацювали з російськими спецслужбами. Так що на кого працює зараз Олешка Плінгей? Питання. Стукачі-провокатори мають папки з особовими справами. І там є їхні підписи на співробітництво. Папери не горять. І на кого працює зараз в Лондоні румунський громадянин Ауріал Плінгей? Він же Олег Руснак. Він же хто? Олег Плінгей з Сокирянського дна. На кого? На Румунію? А може на Росію? Хто його знає, куди пішла його папочка з особою справою стукача і провокатора часів Януковича? В Бухарест? В Москву. Я думаю, скоріше, в Москву. Тому він провокує в такий важкий час безлад і криваві зіткнення людей на Сокирянщині. Це вигідно Росії. А зараз, по суті справи, ви скажете докази. Доказ дуже простий. В 2000-х роках, коли Олег Плінгей
був знайомий усьому криміналу Чернівецької області контрабандистам, тодішнім як обнальщик валюти і великих сум гривень, він займався цими податковими чорними схемами, він був заарештований. Йому що, як кажуть москалі, грозив срок, великий срок. Але він утік з суду, з Сокирянського суду. Як колишній правоохоронець, я скажу, з суда втекти неможливо. Конвой дивиться за тобою пильно. А Олег Плінгей втік. Втік через поле в Кулкушну, Молдова, далі в Європу. Як втік? Як кажуть мої знайомі патріотичні українські офіцери в правоохоронних органах, ще тоді, в ті часи, в 2000-х роках, коли був режим Кучми, теж, який був зв'язаний з Росією, і спецслужби Кучми були зв'язані з російськими, Олег Плінгей дав підписку на що? На співробітництво. Тодішнім що? Мусорам. Проросійськи настроєним мусорам. І що? І вони йому дали втекти з-під конвоя. Все спокійно дали, тому що він розписався. Буду стучати мусорам Кучми, проросійським мусорам. Все. І потім він в Англії з'явився. А потім він поміняв фамілію на Олег Плінгей. А потім став громадянином Румунії. Що? Ауріалом Плінгеєм. А потім він, увага, з'явився в місті Сокиряни в часи Януковича. Олег Плінгей приїхав в місто Сокиряни і ходив по місту Сокиряни спокійно. Це при тому, що карна справа по ньому, що лежить в міліції, тодішній Янукович лежала. І він втікав з-під конвоя, зала суду. Його могли пов'язати. Ходив по Сокиряним, спокійно поїхав в Англію. Його не пов'язали. Чому не пов'язала тодішня міліція Януковича, українська міліція Віктора Федоровича Януковича, не пов'язала Олешку Плінгія, коли він ходив спокійно по місту Сокиряни? Чому не заарештувала? Сокиряни маленьке місто. Мусора Януковича знали, що він що? В місті Сокиряни. А не пов'язали, тому що Олежечка Плінгей дав підписку спецслужбам режиму Віктора Федоровича Януковича на співробітництво. Став стукача професійним провокатором з, як кажуть москалі, з прицелом на будущее. Тому я і раджу людям, які зараз вірять Олегу Плінгію, його прихильникам, подумати, що з вами буде. Румунський громадянин, професійний провокатор спецслужб режиму Януковича, українських, підкреслюю, українських спецслужб режиму Януковича, штовхає вас на бійню в місті Сокирян. Ви будете побиті, ви будете потім заарештовані по статтям за злісне хуліганство, за міжконфесійну, боротьбу, за все. Статей багато знайдеться на любого патріота українського. А Олег Плінгей, бабка Йошка, Біляш, їх ніхто не зачепить. Кукловоди в тюрму не сідають. Сідають в тюрму, отримують кулю, бітою по голові, прості патріоти України. Тому передусім я звертаюся до віруючих ПЦУ, до всіх, хто читає «Сокирянське дно» і вірить Олегу Плінгею. Я стверджую, Олег Плінгей не тільки громадянин Румунії, але і стукач, а потім провокатор спецслужб часів Віктора Федоровича Януковича, які були тісно пов'язані з Росією. І ті, хто повірить Сокирянському дну Олегу Плінгію, що рано чи пізно отримують або кулю, або бітою по голові, або сядуть, що в тюрму. А Олешка буде в Лондоні живий і здоровий. До нових зустрічей!